Узяв одіяло, накрив його одіяло, як накривав, я його лапнув, він був геть холодний. Отам він лежав, отакого в поперек, лице туди, і оця ця картина, як вам сказати, вийдений в його бок. Я тут, а жінка тут зразу, як замітила, впала. Пожалів собака, вони його ні. Саме тут, 26 листопада, собаки розірвали 11-річного Семена. Подія сталася на Кіровоградщині у Маловисківському районі. Поки батьки були на похоронах односельця, хлопчика залишили вдома. До вівчарок, яких щойно прихистили, підходити заборонили. Втім, коли Семену відзвонили батьки, брати слухавку він вже не міг. Ми сюди в двір, бо жінка відкрила, в снігу мете, щоб машина не буксувала, побігла відкривати гараж. То отут один чобот був отут, а один отут. Вона як біла, кинула той чобот сюди. Відкрила мені гараж і вибігла сьома, бо вона дзвонила йому із цього, з похорон. То він не брав трубку. І отут замітили ми кров, отут того. Отаке п'ятно крові, як воно, він качався з ними, навіть вони його тут давили, ці собаки. А коли Галя відкривала ворота, вони прибігли, ті собаки, до неї. І коли я вибігла з цього, вони побігли туди. І побігли ми туди і знайшли труп дитини. Напередодні, повертаючись додому, родина побачила двох вівчарок на узбіччі. Мати з сином вмовляли батька прихистити тварин. Він відмовлявся. Проїхавши кілька кілометрів, таки розвернув машину та поїхав назад за собаками, не знаючи, що везе у свій дім біду. Я не хотів брати, ця жінка з сином настояла, давай заберемо. І ми навіть я з машини де не вилазив, і жінка не вилазила. Він вибіг до них, вони лащилися на обочині. І він їх прибіг у машину, сів з правої сторони, і вона, собака, пес за ним залізла в машину. А сучка голову встромила, потом Галя дала хліба, і вона залізла. І я закрив двері і приїхали. Одяг дитини був розкиданий по всьому двору. Штани отут знайшли, от другі тут, куртка там коло нього. Він в одному носочку, він був геть голий. Ну, і видно, що виїли бока. Видно було печінку, кишки. Єдине, що залишилось цілим, це теплі сірі штанці, але й ті у плямах крові. Дивлюсь, щось таке чорне. Я піднімаю курточка його. Я курточку і дитину накрив, щоб приховати голову, і оце ж, ну, як жінка, розумієте? Побіг до сусідки сразу, кричу: «Таня, визивай міліцію, собаки розірвали дитину». Вона прибігла сюди з вилами, визвала міліцію, всіх, скору, оце все. Я забіг у хату, як вже біг сюдою, узяв одіяло, накрив його одіяло, як накривав, я його лапнув, він був геть холодний. Ось його, бачите, як його собаки хватали, ось його. Там він лежав, я кинув десь сніг, отам він лежав, отакого впоперек. Лице туди, і оця ця картина, як вам сказати, вийдений в його бок. Я тут, а жінка тут зразу, як замітила, впала. Сам хлопчина найбільше за все любив тварин. Їх у дворі родини багато. Батько не може прийти до тями. Постійно згадує про сина. Він такий шебутний, ми все рем'я з ним бігали. Він любив цих собак, хай би вони, блядь, виздихали по всьому білому світі. Ну, що... Руки вже не підставиш і не зашиєш, як ти казав. Щоб знав, що таке случиться, обминув би ту дорогу десятої. Допомогти хлопцеві ніхто би не міг. Вся вулиця була на похороні. Втім, від того, що дізнались, сльози навертаються на очах. Всі в шоці, як можна дивуватися на таке. Ви що, це таке страхіття. Знали, дитина була прекрасна, просто прекрасна. Всі в шоці, що таке случилося, ніхто не має повірити. Всі люди йдуть, всі несуть. Ви що, це таке горе, всі переживають, всі плачуть, всі в шоці. Всі несуть копієчку якусь, бо треба ж дуже допомогти, це зараз все так дорого, всі допомагають. Та знали цього хлопчика, хлопчик ходив в школу, такий хороший хлопчик. Хлопчик веселий, доброзичливий, ходив у школу, такий привітний, завжди вітався. Батько розповідає, що собаки були дуже ласкаві. Агресії за ними не помічав. З моменту перебування їх у домі пройшла лише доба. На місце події викликали поліцію та медиків. По вказівці поліції, слідчого поліції, собак було
застрелено місцевим охотником. Ветеринарна служба собак забрала на експертизу, щоб перевірити їх на сказ. Як житимуть далі, батьки не знають. У родини залишилось ще троє дітей. За станом матері надалі наглядатимуть медики. Семена поховають завтра, 29 листопада, у рідному селі Лозуватка.